Ці зробили ось такі хвірточки, такі маленькі. Ось так він виглядає, розпаковуємо. Папа приварився до стовпчика, і він должен бути знизу. Ну що ж, друзі, будемо встановлювати наш замочок Едінгер на даний макет. Вони вкручуються десь в ручку сантиметра 2. В подальшому відео ви побачите його налаштування. Качаємо та встановлюємо собі на свій телефон. Як вони будуть ставитися і як треба ставити на калітку їх, ви зараз це все побачите в даному відео. Ви на каналі «Ворота своїми руками», з вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо виготовляти, скажімо, у нас є такі замки цікаві в компанії «Нові ворота». Було таке прийнято рішення зробити макети каліток, показувати людям замки. На виробництві зробили ось такі хвірточки. Такі маленькі. Ми зараз сюди будемо врізати самі замки, як вони будуть ставитися і як треба ставити на калітку їх. Ви зараз це все побачите в даному відео. Ну і нагадую вам про два подарунки. Перше – це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматиків компанії «Нові ворота» ви зможете його використовувати. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт. Ви можете отримати зовсім безкоштовно, в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, прийти за посланням, яке знаходиться під відео. Для того, щоб зробити зазорчик між каліткою та стовпчиком, щоб петля не терлася. Маленький зазорчик. От таку штучку, вона, бачите, вона папа. Піздячиться в маму. Отак і в маму, бачите? О! Все, бачите, люди? І тепер я вам можу сказати одне. З'явиться ще одна маленька трубка. Я пропоную, і так правильно, щоб папа приварився до стовпчика, і він должен бути знизу, а мама одягалася зверху. Так само і нижній завіс. Я думаю, що десь отак буде чудово, да? 8, а тут у нас скільки виходить? Ну, трошечки ще. Отак 8. 8. О, бачите? Стовпчик сюди, то ця колоса сюди просто. Друзі, зараз на стовпчика наваримо полосочку. Це буде притворна полоска. Притворна планка, скажімо так. Робимо 10 мм і прихватуємо сюди наш тату притворну планочку. Вот за 40.
дійшли до того етапу, що можна вварювати закладні, ну скажімо, монтажну основу під даний замок, який ми будемо встановлювати. Встановлювати ми будемо замок Едінгер, елітний замок, який має відбиток пальця, сканер, карточку, код. Для того, щоб встановити, нам потрібно буде ось така шахта з труби 80 на 40. Ми її будемо зараз сюди врізати. Це шахта для серцевини. Далі, і такі ось дві пластини посьовані. Придбати їх можна в компанії «Нові ворота», а якщо хочете зекономити, то можете виготовити самі. Ну, я думаю, що придбати буде простіше, ніж виготовляти її. Так як у мене вона маленька, то я зараз буду вирізати цю перемичку і буду вирізати ось тут кусочок Т-образного профіля для того, щоб вставити дану шахту. Зараз тут трошечки молоточком попригибаємо, щоб воно нам не заважало. І будемо вставляти шахту. Вставляємо шахту ось таким чином. Беремо центр нашої закладної шахти. Вона 8, тобто 4 сантиметри. Міряємося звідси сюди. У мене 30. Тут також 30 ставимо. Перевертаємо. Зверніть увагу, якщо вулиця, бо це у мене вулиця, ставимо маленьку таку, ну, таку пластинку. Центр нашого великого отвору повинен попадати з центром цієї. І робимо прихватку. Пластинку ми варили. Варюємо другу пластиночку. Ну і тут вона, її можна ставити що так, що так. Тобто нема ніякої різниці. Головне, от опять центр великого отвору повинен совпадати з центром тут. Як кажуть, пів міліметра туди, пів міліметра туди, нема різниці. Друзі, проварили, все почистили, тепер віддаємо малярку, хай погрунтують, зроблять їй цяцю, потім пофарбуємо та встановимо замок. Ось так він виглядає, розпаковуємо, що в ньому є. Давайте глянемо. Ось сам замок. Маємо ми ось таку от ручку-клавіатуру, сам замок. Та клавіатура. Клавіатура, карточки. І ще один ось так. Ну, відповідна частина. І... Ну що ж, друзі, будемо встановлювати наш замочок Едінгер на даний макет. Замочок виглядає ось так, з барашком, є з клавіатурою і відбитком пальця, а є просто з відбитком пальця і карточка. То, що з клавіатурою і відбитком пальця, на нього також можна прикладати карточку. Як він встановлюється? В комплекті йде ось такі ручка-щитувачі, вона йде у всіх однаково. І налаштовується вона за допомогою приложення. Ось ця ручка-щитуватель налаштовується за допомогою приложення. Знімаємо кришечку. Дивіться, я кришечку назад ставити не буду, ну, а ви можете її ставити назад. Вона тут нічого не мішає, її можна встановлювати назад. Я не буду ставити так, як це макет, і я буду вставляти сюди ключі, і вони будуть тут на місці. Далі, беремо ось така серцевина, бачите, вона тут знаходиться. Відкриваємо пакетика. Є такі довгі вовти з нержавієчки.
вони нам теж знадобляться. Зараз ми достаємо ось цю серцевинку, ось таку. Достаємо два болтика, воно там вони. Достали два болтики, вставляємо серцевинку. Вставляємо серцевинку. Оці точечку сюди, щоб совпало. Для чого? Для того, щоб у секретик зверху. Щоб він там не замерзав. І таким чином прикручуємо цими двома болтиками, прикручуємо серцевинку до ручки. Все, закрутили. Серцевинка у нас стоїть. Все чудово. Тепер, для того, щоб встановити, у нас тут є такі ось, не забуваємо, є такі прокладочки. Ось такі прокладочки. Ставимо прокладочку. Він трошки задовгий, я просто знаю, скільки вже треба відрізати, то я відріжу зразу, щоб потім не знімати його, ручку. У кожного по-разному, він повинен торчати за це біля 2 см, не більше. Тобто мені вже, я знаю, що 3 палочки треба відрізати. На Т-образний профіль ставити. Якщо у вас труба трошки ширша, то тоді не відрізайте. І ще одне. Зараз треба просверлити ось тут отвір. Я ось тут отвір просверлю. Для чого? Для того, щоб вивести сюди провод і завести в сам замок. Друзі, треба поміряти і зрізати також болтики. Вставляємо повністю, сантиметра 2 повинні бути забагато. Робимо помітку сантиметра 2. Вони вкручуються десь в ручку сантиметра 2. Зразу перевіримо, щоб вони ось сюди вони будуть закручуватися. Зверніть увагу, бачите? Один сюди буде де закручуватися, другий сюди. Прогонимо зразу. Може десь там щось з різьбою чуть-чуть, бо відрізали, щоб потім не мучитися. Все чудово зайшло. І починаємо встановлювати. Одіваємо резиночку. Резиночка у нас надіта. Все, бачите, зверніть увагу, резиночка одіта. Всовуємо акуратненько в цей отвір ось. Ось так. О, так. Є. Фіксик. Все прикручуємо. Тут теж є. До речі, ці пластини, вони є в компанії «Нові ворота», їх можна приобрести. Вони все вирізано, все правильно, все зроблено. Тобто ці отвори вже всі є, тільки бери та став замка. Ось так. Зверніть увагу, ручку-щитуватель ми вже встановили. Тепер встановлюємо сам замок. Там замок відкрили. Це блок для батареїк. Поки ми його виймаємо, він нам не потрібен. Поставимо батарейки, потім його будемо встановлювати. Встановлюємо сам замок. Беремо резиночку. Буває таке, друзі, я вам чесно по секрету скажу, що приходиться знімати резинку. Ну, таке буває дуже рідко. Ну, буває. Буває, що заважає. Заводимо проводочок зразу на своє місце. От він должен бути тут. Є, тепер ми. Встановлюємо ответну планку, ответну частину. Це помітимо зразу, помітимо і так, як полагається, щоб вона стала. Так. І закриємо її. Я можу закрити за допомогою викрутки. Єднуємо сам щитуватель.
Друзі, неважливо, в який вставляти щитувачів. Чи в перший, чи в другий. Як вам удобно, так і вставляти. Вставили батарейки та закриваємо замок. Він закривається сам автоматично. Для того, щоб відкрити з цієї сторони барашек, а з цієї сторони відбиток пальця або карточка. В подальшому відео ви побачите його налаштування. Що я хотів розповісти вам по даному замку Едінгер. Замок Едінгер, він є в трьох видах. Перший замок – це то, що просто з барашком. Другий замок – це відбиток пальця та карточка. І третій замок – це відбиток пальця, карточка та клавіатура. От, бачите, можна набрати код. Так само і тут, бачите, ось теж є клавіатура, можна набрати код, можна відбиток пальця приложити. Так само ось така ось карточка дається, можна карточку прикласти. Ну і ще за допомогою потім, якщо вже все сіло, то ключі. Ця сторона, ось ця ручка, ось ця, да, вулиця, вона налаштовується за допомогою приложення. Тобто є приложення в телефоні, за допомогою його можна налаштувати. Добавити карточку, додати палець, здати код. Все це можна зробити за допомогою приложення в смартфоні, в своєму смартфоні. А ось ця сторона, ось ця, налаштовується трошки інакше. Вона налаштовується просто тут, без приложення. Як треба зробити? Зв'язочка, решетка і набираємо код. Стандартний код адміністратора на сьогодні, зараз 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І обов'язково решетка. Бачите, ми зайшли в меню настроєк. Тепер нам треба обов'язково поміняти код адміністратора. То після того нас пустить далі. Як поміняти код адміністратора? Нажимаємо 1. Тепер нажимаємо опять 1. Добавляємо код адміністратора. Добавляємо код адміністратора, обов'язково шестизначний, обов'язково. Я роблю 6 одиниць. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І нажимаємо підтвердження. Треба ще раз підтвердити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нажимаємо зелене. Все, код змінено, тобто код адміністратора змінено. Тепер ми можемо додати відбитки пальців. Можемо ми додати ще код адміністратора. Ну, нам досить. Тут можна три адміністратора. Перший, другий, третій. Три адміністратора. Ми першого адміністратора замінили. Все. Тепер вийшли в меню, центральне меню. Другий, це додати юзера. Або додати одиничку, або удалити. Юзер – це пользователь. Тобто або карточку, або відбиток. Добавляємо. Беремо карточку і прикладаємо. Ось, беремо тепер карточку і прикладаємо. Все. Карточка додана. І таким чином ми робимо все остальне. Так само. Добавити. І, допустимо, я свій відбиток хочу додати. Приклав. Раз. Два, три, чотири, п'ять. Все, добавлено. Тепер виходимо повністю з меню. Як вийти? Зв'язочки робимо назад виходи. До самого початку. Все, ми вийшли повністю. Тепер, так як мій пальчик вже додаваний, я можу відкрити. Бачите? А прикладу інший пальчик другої руки. Він не додавлений. Ні, не впускає. Тобто для того, щоб додавати, треба зробити ось такі операції. Тепер я хочу удалити. Ну, опять-таки, треба зайти в меню. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І решетка. Ми зайшли в меню. Ми можемо зробити зброс настроєк, це повністю все на заводські настройки. Можемо удалити, допустимо, я хочу удалити карточку, два пользователя.
Я удаляю первого. Все, карточка удалена. Так само можу удалити далі для пользователя. Бачите, вже все. Не підходить. Допустимо, ми можемо создати код. Но код треба создавати обов'язково шестизначний. Два. Добавити. І создаємо код. 12 раз, 12 два, 12 три. І ще раз просить. Раз, два, три. Все, код добавили. І тепер ми можемо відкрити за допомогою цього коду. Дивіться. 12, 12, 12. Ну, тобто він вже знає код, який ми создали, він же з іншим не пропустить. Для того, щоб скинути на заводські настройки, заходимо в меню, входимо в меню. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Четверта позиція. І скидаємо все на заводські настройки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, я все скинув на заводські настройки. Друзі, стандартний код треба обов'язково поміняти. Вас не пропустить далі по меню. Ви не зможете додати карточку, не зможете додати відбиток пальця. Тобто стандартний код треба обов'язково поміняти. Ви можете залишити той самий, але процедуру треба пройти. Тобто, якщо ви набирали 1, 2, 3, 4, 5, 6 стандартний код, то хочете його цей же залишити, так все одно заходите в перше меню і вводите 1, 2, 3, 4, 5, 6 раз і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2. Тобто ви підтверджуєте о тому, що ви хочете залишити іменно цей код. Но код повинен бути обов'язково шестизначний. Друзі, для того, щоб налаштувати ось цю ручку, грубо говоря, да, создати код та додати відбитки пальців. Друзі, для того, щоб налаштувати даний замок, треба скачати з Play Market або Stories. Програма називається TT-Lock. TT-Lock. Ось вона так виглядає, ручка і ключик. Качаємо та встановлюємо собі на пристрій, на свій телефон. Далі, коли воно скачається, вам треба буде обов'язково зробити реєстрацію. Там внести свою електронну адресу та зробити пароль, пройти деякі процедури. Після того, як пройшли реєстрацію, создали пароль, будь ласка, пароль не забувайте, бо він вам потрібен. Це дійсно хороша програма і це можна під'єднати не один замок. Далі треба зробити ползунком, з'єднати ось такі віконця. Код підтвердження должен прийти на електронну адресу, і ви повинні його туди ввести. Коли ви создаєте, зареєструєте, у вас буде таке коло з плюсиком. Нажимаємо на нього. Обов'язково нажимаємо двірний замок. Це обов'язково двірний замок. Потім воно у нас просить, щоб ми нажали на клавіатуру, щоб клавіатура засвітилася. Ми зробили. Далі ось наш замок зразу висвітився. Я його додаю. Я його перейменовую, можемо перейменувати, я перейменую, макет напишу. Єсть. Все, він у нас додавлений. Як додати відбиток пальця? Нажимаємо відпечаток пальця. Далі. Я підписую «Я». Ну, ви підписуєте, чий це відбиток пальця. Це обов'язково треба робити. Далі. Воно «Начать» і прикладаємо пальчик. Раз, два, три, чотири. Єсть. Добавляємо інший пальчик, можна інший додати. Я пишу «Я указательний». Так, «Є». Опять каже «Начать». Я, щоб я підготовив. Раз, два, три, чотири. І так далі, далі, далі. Можна додати 200 пальців. Я більше додати не буду. Покажу вам, що воно працює. Тобто я можу додати. Бачите? Якщо я другий пальчик приложу, ось середній.
все, бачите? Червоним горить, не пропускає. А цей? Будь ласка. Тобто, ну, працює чудово. Можна додати сюди ще код це здати. Так як у нас є тут клавіатура. Клавіатура є, можна создати код. Як создати код? Нажимаємо коди в програмі. Відкривається. Создати код. Я пишу макет. Макет. Добавити. Він нам вже одразу згенерував. Але цей код мені неудобно. Він дуже великий і мені він неудобний. Я можу його змінити. Але для того, щоб його змінити, нам треба їм хоча б один раз но його використати. Ми заходимо в нього, ось він у нас тут написаний, і ми його використовуємо. 69, 41, 02, 98. І окей. Все, ми його використали? Використали. Нажимаємо на нього «Змінити». Зміняємо на 4 одиниці. Раз, два, три, чотири. Окей. Операція виповнена успішно. Раз, два, три, чотири. Все, код змінено. І таким чином можна додати ще багато кодів. Можна давати окремі коди, там, ну, одноразовий код може поділитися, комусь скинути, гостєвий код, там, можна, тут в програмі дуже-дуже багато всього, що є, ось нажимаємо на налаштування, і по налаштуванню вже можна датчик двері і всього остального можна вже виставляти. Давайте додамо карточку, ми ще карточку не додали. Як додати карточку? Нажимаємо картка, додати, ім'я картки, макет. Ну, я просто создаю таке ім'я. Ви можете назвати так, як кому будете давати, сину, дочку. Якщо загубили, то можна удалити тільки цю карточку. Все, карточка додана. Все, все відкриває карточку, все працює. Я хочу удалити цей замок, щоб він у мене просто не висів. Як це робиться? Ми просто беремо і удаляємо, заходимо, видалити, налаштування. Видалити, удалити, так. І вводимо пароль. Нагадую вам про два бонуси. Перший – це сертифікат стоїмості 500 гривень аксесуари при покупці автоматики компанії «Нові ворота». Ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Відкатних воріт ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді під ваш індивідуальний прийом. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посланням, яке знаходиться під відео. На сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.